Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз знаходжуся на базарі Чаршамба, який працює по середам і неділям. Це саме дешевий базар. Я піднялась на другий поверх, там, де якраз такі речі. Подивимося, що у вересні нас тут продають. Перша частина базару я кинула на канал Juliana Ho, можете зайти туди подивитися. От дитячі, 35 лір, будь ласка. Будь ласка. І там 35. Тут маєчки, трусу. Сінчики 100, 90, 70, 80. Ну, ніби непогана якість була і правильний пошив. Якраз на цій точці. По 50 навіть є. Так, взуття. Не кадар? Шорти по 120 лір. Штани джинсові також 102. Ні, баян-кот. Правильно. Баян – це жіночі штани. 120 лір. Тут не написано, можливо, дорожче. Так, і там іде 25 лір топічки будь-які. Ну, так, в магазині вони будуть дорожчі. Десь по 40 лір такі топіки. Так. Тут у нас штани 60 лір. Бачите, яка якість? Не знаю, мені здається, якщо купувати, то треба костюми. Тут для діток маленьких теж буде дешевше, ніж в магазині. Не збивають, вибачте. Я такими за. Так. Ось є навіть по 35 футболки, але мені здається, там просто така вже синтетика. По 50 спіднички. Чи що це так? Це спідниця. Ну, синтетична. Дуже спекотно буде на літо. Тут також по 50. По 25, такі піжамні штанці. Некадар панталон? 30 лір. 30, розумієте, да? 30, які хочете. Взуття також по 30. По 45 лір штанці. Окуляри, ну вже все, окуляри, звичайно. Настільки швидко літо пройшло, що я навіть не зрозуміла, що мені в якийсь момент треба були окуляри. Чесно. Не кадар була? По 40 літ такі маєчки. Ну, в принципі, що це за фірма? Я не знаю, що це за фірма. Можливо, навіть і непогані. Я більше люблю ось такими. 40 літ. Це щось таке цікаве. Нижня білизна, мені здається. Так, тут по 15 літ. По 20 літ взуття. Дивіться, дитину продають, бачите? Це нормально так положити дитину. Мамочка, це 120 лір. Не кадарна? 60 лір. Ну, була 120, зараз 60. Бачите, ось такі вони. Чуєте? Сеч-ал. Вибирай і забирай. Без і. Я сама вже жду. По 30 лір такі топічки, які хочете. Ну, дуже недобре зроблено. Тут переход буде такий, ну, довго пояснювати, неправильно зробити. 40 лір взуття. Ага, це тут одяг, до речі, можна навіть щось нормальне знайти. Я вам серйозно кажу. Дивіться, сукня, бо це не сукня, це сукня-сорочка, скажімо так. По 60 лір. Абсолютно нормально. Без дірочок, без недоліків. По 60 лір. 150 сукні. Бачите, довгі. Але синтетика такі. Тканина буде парити все. Дуже нехороша. Некада? 20. Бачите, тут взагалі 20 лір. Ну, тому що тут вже розпродажа йде. Є 10 лір такі футболки з різних мультиків. 50 лір. Так, джинси пішли. Некадар? Енуджусен пахали. Енуджус 100 лір, енпалу 300 лір. Самі дешевші 100 лір, самі найдорожчі 300 лір. У мене є на каналі Juliana Ho
плейлист «Турецькі уроки». Будь ласка, заходьте, вивчайте. Я даю саме основне, те, що потрібно, нічого лишнього, але будете розуміти, що вони кажуть, і що відповідати. Запитаємо, які зараз ціни. Некада? 25 лір. Буюк, кучукму? Он я ще кадар. До 10 років 25 лір. Якщо більше ніж 10 років, то 30 лір. Онна? 45 лір маєчки. Угу, 45 лір. 35 лір такі шортики. Угу. Але це гарна якість. От, дивіться, онарне кадар? 75, 75. Еркекі чи... Ага. Ось такі 40 лір. Угу. Це великі вже розміри. Ага. Олар мурда, не кадар? 35 лір. Угу. 45 лір. Он я ще кадар? Он устю? Більше, ніж 10 років, тоді буде 50 лір маєшки. А трусички 40 лір. А надим ти шекеляр. Ось такі ще є маєшки. А є ще для дорослих також нижня білизна. Олнарний кадар? 40 лір. Буде так ціни піднялися просто в ауті. Дуже. Ну, долар піднявся, Юля, на хвилиночку. Але якість хороша. Якість тут хороша. Байкар, можливо, ви на сайті знайдете, бачите? Можливо, в Стамбулі на фабрику підійдете, можливо, в Стамбулі є магазин, але саме оця фірма тут і на Джумартесі базарі вони також продають, і на Сали, я їх бачила. Кач? Єтмішбеш 75. Ну, гарна якість. Але і ціна не маленька, така собі. Ось тут магазинчик, він постійно є. По середам. Я не знаю, чи по неділям, не пам'ятаю. То там різні-різні сукні. І тут ідуть спортивні костюми. Бачите. Так. По 30 лір якісь ковтиночки. Дивіться, на хлопчиків сорочка 100 лір. А якщо я не помиляюся, в магазині таку саму бачили за 150. Тобто все-таки, так як я вам казала, на базарі вигідніше. 70 лір такі кросівки. Постільне, білизна. Така і всяка. Я не знаю, як і чесно. Так береш в руку, дуже гарно. Посуд. Тим, хто перебрався. Хоча деколи, ви знаєте, можна знайти в магазинах дешевше. Бірімі подивіться. Деколи тут, деколи там. Треба конкретно, на кожен день дивитися. 50 літ такі штанці. Ось бачите, маєчки. Не кадар фіат? 40 літ. Так, які... Там, так? 40 літ, але там якість краще у дідуся. Сумки, як завжди. Так, і... По 20 лір куфтиночки, сорочечки. По 20 лір. Ну це взагалі не ціна. Це взагалі не ціна. Нормальна сорочка. Ні, бачите? Ненормальна. По 30 лір. Там знову заколочки. І он там, дивлюсь, щось багато-багато. Підемо, подивимося, там весело, де багато. Тому що мене дівчатка кажуть, Юля, як ти можеш ходити по базарі і нічого не купувати? Я говорю, спокійно, абсолютно, взагалі. Ні, ти зрозуміла піжами, Юля, включайся. Я щось вибилась. Але, дивіться, тут тек алт тузбештелі, тобто тільки вниз 35 літ. А костюми таким не кадар? А в яким єцміш? 70 літ. Ну, верхі вниз по 35 літ. І стільки кольори, знаєте, трішки. Подивіться, костюм русалочки, 250 лір. Я не можу, артисти, я ще такого не бачила. Ну, в принципі, для фотографування. Так, ще купальники продають. Ну, в принципі, можливо, їх цілу зиму продають, тому що тут можна плавати хоч цілу зиму. Не када? 100 лір таких ковтиночок. Бачите, а на другій точці ми бачили 150. Ну, тут теж якісь треба дивитися. Ну, тепле, тепле. Щось тепле.
Я вам дякую за ваші вподобайлики, підписки, коментарі. І пишіть, будь ласка, що ви ще хочете побачити в Анталії, пишіть, дізнатися. Цілую вас, люблю і обіймаю. Іду я на перший поверх купити помідори додому.